За останній рік і 4 місяці ти програв понад 2 мільйони гривень, тисячі спроб відігратись, і ось ти стоїш на краю своєї 9-поверхівки, тієї самої, де на 7-му поверсі твоя квартира, де зараз спить Софійка, де Оля, мабуть, ще не спить і чекає, коли ти повернешся із магазину. Ти сказав, що повернешся, що просто йдеш за хлібом. Це була остання брехня, яку ти їй сказав. Дивишся вниз той самий двір, який ти знаєш все життя. Лавочка під каштаном, пісочниця, де маленька Софійка грається щодня. Асфальт під ліхтарем жовтий, тьмяний, і вперше чесно запитуєш себе. Невже це кінець? Вітер б'є в обличчя. Місто живе навколо. Автомобілі, вогні, чиїсь вікна світяться. Там люди вечеряють, сваряться, сміються, вкладають дітей спати. Звичайне життя. А твою долю зараз вирішує лише один крок. І щоб ти зрозумів, як ти опинився в такій ситуації, потрібно повернутися на 30 років назад. Ти народився у 90-х. Тоді Україна вперше виступила на Олімпійських іграх під власним прапором в Атланті. Країна тільки вчилась бути собою. Ти теж. Батько – інженер на заводі, який закрили у 97-му. Потім батько випиває. Потім залишив вас, коли тобі було 5. Мати – медсестра, нічні зміни, запах хлорки від халата, очі завжди трохи не тут. Ви жили у 9-поверхівці. Та сама, до речі. Та сама, на даху якої ти стоятимеш 30 років по тому. Тисячі вікон, тисячі балконів, тисячі різних життів. Тобі не було погано. Та й добре не було. Було ніяк. Порожньо. Як квартира, де меблі є, а затишку немає. Ти ріс сам. Не в сенсі, без нагляду. В сенсі, всередині сам. Мати любила, але здалеку. Обіймала рідко, говорила, я втомилася і йшла на кухню. Ти не ображався. Ти розумів. Але всередині щось накопичувалося. Тихе, непомітне, як туман перед зливою. Здається, тихо, а буря вже поряд. У школі ти був розумний. Це важливо. Не відмінник, але розумний. Вчителі казали, у тебе є потенціал. Це слово, ти його ненавидиш до сьогодні. Потенціал – це те, що ти міг зробити, але не зробив. Це обіцянка, яку ніхто не виконав. Ти міг би, але не зміг. І питання чому? Воно завжди твоє, а не чиєсь. Тобі 17, 2013 рік. Друг Вася, здоровенний, гучний, завжди зі смішною історією, каже, ходімо в казино, що в центрі, там ігрові автомати, можна з нуля підняти. Ти йдеш не тому, що хочеш грошей, тому що тобі нудно, тому що вечір порожній, тому що Вася зазвичай знає, де весело. Казино – це підвал. Рядами стоять ігрові автомати, мигають екрани, грає якась безлика музика. Чоловіки різного віку, хтось зосереджений, хтось із порожнім поглядом. Запах сигаретного диму, кави і чогось штучного. Ти підходиш до ігрового автомата, розмінюєш 50 гривень, невелика сума, надій ніяких ти не покладаєш. Так за компанію. Перше натискання, барабани крутяться, зупиняються, комбінація. Автомат зеленчить, на екрані спалахують цифри. І в цю секунду, поки барабани ще крутились, ти ще не знав результату, але ти відчув щось. Тепло, яке починається, те в животі і піднімається вгору. Світ на мить стає яскравішим, чіткішим, правильнішим. Ти не середина, ти вгадав, ти особливий. За 2 години ти виграєш 340 гривень, Вася регочить. Ти мовчиш, бо в тобі зараз не радість, а откровення. Ти нарешті знайшов місце, де щось відбувається прямо зараз. Не одного дня. Зараз. Цього вечора. З тих 340 гривень починається інше життя. І кінець того, яке воно мало бути. Наступні роки ти ходиш в казино регулярно. Спочатку раз на тиждень, потім двічі. Потім, коли є гроші, а гроші закінчуються швидко. Ти поступаєш до університету, не економічний факультет, бо мати хотіла. Ходиш на пари перші 2 місяці, потім рідше. Потім казино відкривається о 9 ранку, і ти думаєш, пара о 10, встигну, не встигаєш. Потім виігруєш. Іноді. Мати не знає. Думає, ти вчишся. Щомісяця дає гроші на навчання, на підручники, на проїзд. Відкладає з того, що вдається зекономити. Ти береш, дякуєш. І йдеш не до університету. Гроші закінчуються того ж дня. Іноді. За годину. Автомат бере все однаково. І стипендію, і те, що відкладено на їжу, і те, що мати збирала по копійці. Ти знаєш, що це неправильно. Знаєш чітко, тверезо, без ілюзій.
але щоразу знаходиш пояснення. Відіграюся і поверну. З відсотками. Куплю їй щось. Вона навіть не дізнається. Ти кидаєш університет. Офіційно – академічна відпустка. Насправді – назавжди. Декан каже, у тебе є здібності. Не роби дурниці. Ти думаєш про вчорашній вечір, де зняв з ігрового автомата 8 тисяч. Посміхаєшся і думаєш, це ти не розумієш. До 20 років ти знаєш усі казино району, знаєш, які автомати видають частіше, в який час краще заходити. Це все ілюзія. Ти це розумієш зараз. Тоді – ні. Тоді ти думав, що маєш систему. Мати помирає в лютому. Серце. Лікарі кажуть – раптово. Але ти знаєш, що не раптово. Вона давно скаржилась, що болить. Ти чув? Просто щоразу, коли вона казала, її слова проходили крізь тебе. Останній раз ти бачив її живою за 3 тижні до смерті. Вона відчиняє двері, схудла, сіра якась. Каже, синку, залишся на вечерю. Ти кажеш, мам, не можу, справи. Які справи в людини, яка не працює і не навчається, ти не пояснюєш, вона не питає. Просто стоїть у дверях і дивиться, як ти йдеш по сходах вниз. Ти не обертаєшся. Це ти теж пам'ятаєш, що не обернувся. На похорон ти приходиш, але не підходиш. Стоїш за деревами на краю цвинтара, далеко від людей, далеко від труни, далеко від усього. Бачиш сусідок, які плачуть. Бачиш тітку Галю, яка тримається за огорожу. Бачиш квіти тюльпани. Білі, мати любила білі. Ти стоїш і не можеш зробити жодного кроку вперед. Не тому, що горе паралізує, а тому, що соромно. Вона заслуговувала на сина, який обертається на сходах. Ти не обернувся. Після похорону ти повертаєшся додому. Квартира зустрічає тебе тишею. Тут пахне так само. Хлоркою від халата, який досі висить у передпокої. Ти знімаєш взуття. Проходиш коридором і зупиняєшся перед дверима кімнати матері. Ти не заходив сюди давно. Дуже давно. Коли саме? Не пам'ятаєш. Завжди були справи. Завжди потім. Відчиняєш двері. Кімната маленька, охайна. Ліжко застелене рівно. Вона завжди так робила. Навіть коли погано себе почувала. На підвіконні горщик із геранню, суха земля, квітка давно не полита. Фіранки жовтуваті від часу. Ти підходиш до тумбочки біля ліжка і відчиняєш верхній ящик. Стопка рецептів. Акуратно складена, перев'язана гумкою. Ти бачиш дати. Місяць за місяцем лікар виписував регулярно. Підіймаєш очі, на тумбочці порожньо. Жодної таблетки, жодної упаковки. Ти стоїш і дивишся на цю стопку рецептів довго. І розумієш, поки ти собі казав, відіграюсь і поверну. Куплю їй щось. Вона навіть не дізнається, поки ігровий автомат забирав те, що вона відкладала по копійці, вона ходила до лікаря, отримувала рецепти і йшла додому. Без ліків. Бо грошей не було. Ти сідаєш на підлогу прямо там, де стоїш. Просто сидиш. Рецепти тримаєш в руках. Тримаєш так, ніби якщо відпустиш, станеться щось ще гірше. Хоча гірше вже сталося. Гірше вже не буде. Ти встаєш. Біжиш на цвинтар, не обертаючись, це ти теж пам'ятатимеш. Ти знаходиш могилу, квіти ще свіжі, сідаєш прямо на землю поруч, мовчиш довго. Потім починаєш говорити вголос, тихо, нерівно, із зупинками, вибачаєшся. Не за гроші, не за університет, не за все одразу. За одне конкретне, що тоді, на сходах, не обернувся, що вона стояла у дверях і дивилась тобі вслід, а ти йшов і не обернувся. Більше нічого. Просто сидиш поруч. Довго. Наступного тижня влаштовуєшся на склад. Робота проста і важка одночасно. Ящики, накладні, навантаження, розвантаження. Тіло болить перші 2 тижні, потім звикає. Голова теж звикає. Бо коли несеш важке і рахуєш, думати більше ні про що не виходить. Це і треба. Ти приходиш о 6 ранку і йдеш о 6 вечора. Вдома їси щось просте, дивишся у стелю, засинаєш. Наступного дня те саме. Ти не шукаєш у цьому сенсу. Ти шукаєш, щоб день закінчувався і ти був надто втомлений, щоб думати. Казино не існує. Не тому, що ти боїшся, просто не існує. Ти заходиш у якийсь інший режим, де є склад, є ліжко, є ранок і більше нічого. Рік минає так, непомітно, як зима, яку ти пережив, але не запам'ятав. Просто одного дня виявляєш, що на рахунку є гроші. Справжні, зароблені, ніким не взяті. Купуєш автомобіль.
Стару іномарку, фарба місцями облізла. Двигун гуркотить на холодному старті, але їде. І саме в цей автомобіль одного вечора сідає Оля. Ви познайомились у дворі. Вона приїхала до подружки. Ти виходив із під'їзду, запитала, де тут найближча аптека. Ти сказав, що підвезу. Підвіз. Потім ви стояли біля автомобіля, ще годину розмовляли ні про що. Вона сміялась легко, без зусиль. У неї були такі очі, які дивляться прямо. Не повз, не крізь, а саме на тебе. Вона не з тих, що довго готуються перед дзеркалом. Волосся зібране абияк. Не тому, що не дбає про себе, а тому, що є речі важливіші. Джинси, светр, кросівки без жодної претензії. Нічого зайвого. Нічого наіграного. Говорить? Звичайно. Не підбирає слів, щоб здаватись розумнішою. Не мовчить, щоб здаватись таємничою. Просто каже те, що думає. Коли ви прощаєтесь, озирається і каже: «Дякую, ти добрий. Не ти красивий. Просто ти добрий». Як ніби вона вже давно тебе знає і просто нагадує тобі про тебе. Ти сидиш в автомобілі після того, як вона пішла. Дивишся в лобове скло. Двір, ліхтар, звичайний вечір. І вперше за довгий час тобі нікуди не хочеться йти. Ви одружились в жовтні. Невелике весілля, кафе, близькі. Оля в білому платті така, що ти на секунду думаєш: все, тепер точно все буде інакше. Не буде. Але ти ще не знаєш. Через рік народжується Софійка. Маленька, червона, з кулачками міцно стиснутими, ніби вже з чимось не згодна. Ти тримаєш її в пологовому будинку і думаєш: ось воно, ось навіщо все. Ось що важливо. 3 роки ти не відвідував казино. 3 роки. А потім Софійка плаче вночі. Оля не спить 3-ю добу. Ти виходиш за памперсами і заходиш в казино, що на розі. Просто щоб відпочити. Просто щоб на годину стати тільки собою, без дитячого плачу, без відповідальності, без страху, що я поганий батько. Програєш, що було у кишені, повертаєшся з памперсами. Оля не питає, чому так довго. Ти не розказуєш. Сам не розумієш, як тебе непомітно затягує в ту саму яму, в якій ти вже був. Спочатку раз на тиждень, потім двічі, потім, коли є нагода. А нагода знаходиться завжди. Софійка заснула, Оля готує щось на кухні. Ти вільний на 2 години. 2 годин достатньо, щоб зайти. Недостатньо, щоб вийти вчасно. А потім вступає в силу закон, фізичні казино закриваються. Ти думаєш, може це знак? Може так навіть краще? Може це той самий момент, коли все само зупиняється? Не зупиняється. За 3 дні ти знаходиш сайт. Потім ще один. Потім додаток на телефон, який виглядає як звичайна гра. Онлайн не пахне сигаретним димом і немає охоронця на вході. Онлайн – це просто екран, просто пальці, просто натиснути. Вдень ти нормальний. Снідаєш з Олею, відводиш Софійку до садка, працюєш, повертаєшся, щось робиш по дому. Звичайний день. Звичайна людина. Вночі інакше. Вночі немає меж. Вдень ти ще міг зупинитись. Треба забрати Софійку. Треба працювати. Треба. Вночі нічого не треба. Тільки екран, тільки барабани, тільки ця секунда, поки вони крутяться. Ти знаєш цю дорогу на пам'ять. Ти вже ходив нею. Але щось у тобі каже, цього разу інакше. Цього разу ти контролюєш. Цього разу ти просто відпочиваєш. Програєш більше. Набагато більше. Бо онлайн не дає часу подумати. Все швидше, все доступніше. Поповнити рахунок можна за 30 секунд, не виходячи з кухні. Вранці повертаєшся в ліжко до світанку, лягаєш обережно, щоб не розбудити Олю. Закриваєш очі. Вона не питає, чому ти такий втомлений. Гроші закінчуються швидше, ніж раніше. Набагато швидше. І ти відкриваєш для себе кредити. Спочатку банк, заявка онлайн, 10 хвилин, гроші на картці. Так просто, що навіть не відчувається як борг, відчувається як можливість. Відіграюсь і закрию. Це ж небагато, це тимчасово. Потім мікрокредити. Ще простіше. Тільки фото, тільки номер, тільки підтвердити. 5 хвилин, гроші вже тут. Ти відкриваєш один, потім другий, потім втрачаєш рахунок. Одного вечора ти сідаєш на кухні і відкриваєш все одночасно. Банк, мікрокредити, ще один. Просто щоб подивитись. Просто щоб знати точну цифру. Дивишся на суму довго. 2 мільйони. Не абстракція більше. Не цифра на екрані. 2 мільйони – це реально. Це існує.
Це твоє. Ти закриваєш телефон. Сидиш у темній кухні. За стіною тихо. Оля спить, Софійка спить. Все спокійно. Звичайна ніч у звичайній квартирі. Тільки ти тут, і 2 мільйони боргу, і відчуття, що земля пішла з-під ніг. Соромно. Не страшно, соромно. Глибоко, фізично, як щось, що займає все місце всередині і не дає дихати повно. Наступного дня встаєш, снідаєш, відводиш Софійку. Повертаєшся. Все як завжди. Тільки всередині та сама цифра. Вона нікуди не дівається. Ходить за тобою. До магазину, на роботі, за стіл на вечерю. Щоранку думаєш, сьогодні скажу. Щовечора, завтра. Бо як сказати? Якими словами? Оля, я програв 2 мільйони. Це речення існує в голові, але вийти назовні не може. Застрягає десь між горлом і ротом і не виходить. Дні стають важчими. Не різко, поступово. Як щось, що спочатку тисне на плечі, потім на груди, потім всередину. Ти прокидаєшся, і перша думка – не доброго ранку, не що сьогодні на сніданок. Перша думка – 2 мільйони. Вона чекає тебе ще до того, як ти відкриєш очі, ніби всідається поруч на подушку і дивиться. Одного вечора ти не витримуєш. Не різко, не драматично. Просто стаєш з-за столу, надягаєш куртку і кажеш Олі «Я за хлібом». Вона говорить з кухні «Добре», не обертається, не питає, чому так пізно, довіряє. Ти зачиняєш двері, йдеш сходами, не вниз, вгору. І ось ти стоїш на краю своєї 9-поверхівки, тієї самої, де на 7-му поверсі твоя квартира, де зараз спить Софійка, де Оля, мабуть, ще не спить, і чекає, коли ти повернешся із магазину. Ти сказав, що повернешся, що просто йдеш за хлібом. Це була остання брехня, яку ти їй сказав. Дивишся вниз. Той самий двір, який ти знаєш все життя. Лавочка під каштаном. Пісочниця, де маленька Софійка грається щодня. Асфальт під ліхтарем жовтий, тьмяний, і вперше чесно запитуєш себе. Невже це кінець? Вітер б'є в обличчя. Місто живе навколо. Автомобілі, вогні, чиїсь вікна світяться. Там люди вечеряють, сваряться, сміються, вкладають дітей спати. Звичайне життя. А твою долю зараз вирішує лише один крок. Ти сідаєш на край, не стоїш, сідаєш. Холодний бетон крізь джинси, вітер сильніший тут, на самому верху. І думаєш про матір, про стопку рецептів у тумбочці, про те, що не обернувся на сходах, про Олю, про те, як вона сказала «ти добрий» того першого вечора біля автомобіля, про Софійку, про її перше слово «тато», яке вона навчилась казати впевнено, про те, що вона зайде у кімнату, і тебе немає. Немає день, потім 2. Потім вона житиме з цим все життя. Телефон вібрує у кишені. Одне повідомлення. Друге. Третє. Ти не дивишся. Не виймаєш. Просто відчуваєш, як він тремтить. І мовчиш. Місто внизу живе далі. Вітер не стихає. Потім дзвінок. Ти дістаєш телефон. Дивишся на екран. Оля. Довго дивишся. Він дзвонить. Дзвонить. Ти підіймаєш трубку. Ти де? Її голос теплий. Просто питає. І ось тоді ті слова, які стояли у горлі місяцями, які застрягали між горлом і ротом і не виходили, виходять без підготовки, без правильного моменту. Я програв 2 мільйони. Я на даху. Тиша. Вона прибігає швидко. 4 ранку, халат, тапочки. Вибігла така, як була. Волосся не зібране. Очі не злі, не розгублені. Сідає поруч, прямо на холодний бетон. Не кричить, не питає, чому і як. Просто бере тебе за руку, мовчить секунду. Потім каже тихо. Не для того, щоб переконати, не тому, що так треба. Просто каже, ми справимось, ти не один. Наступного дня, не через тиждень, не коли буде час, наступного дня. Ви сидите в кухні за столом, ти і Оля. Між вами телефон. Вона відкриває пошук сотні реабілітаційних центрів. Ти дивишся в екран. Ніхто не снідав. Кава стоїть, перший дзвінок, автовідповідач, другий – зайнято, третій – беруть трубку, але місць немає, зателефонуйте наступного місяця. Ви дзвоните далі, 4-й, 5-й, 10-й. Оля записує на аркуші, назва, номер. І ось беруть трубку. Є місце. Можна приїхати в понеділок. Оля дивиться на тебе. Ти киваєш. Так, каже вона в трубку, ми приїдемо. Понеділок ви на місці, виходите з таксі. Звичайний будинок за містом. Не лікарня, просто будинок. 2-поверховий. Світлі стіни,
невеликий двір з деревами. Нічого казенного. Нічого страшного. Ти виходиш з автомобіля і стоїш перед входом. Оля поруч, тримає твою руку, так само, як тоді на даху. Дні пролітають. Не так, як ти очікував. Ти думав. Важко, самотньо, чужі люди навколо. А виявляється, чужі люди знають твою історію на пам'ять, бо вона їхня теж. Інші імена, інші суми, інші міста. Але та сама яма. Той самий момент, коли земля пішла з-під ніг. Є Михайло, 52 роки, будівельник, програв квартиру. Є Дмитро, 20 років, такий молодий. Є жінка на ім'я Тетяна, яка місяць не могла зізнатись чоловіку. Зізналась. Він залишився. Ти слухаєш їх і розумієш, вихід існує. 5 років по тому. Борги закривались повільно, по одному, по чуть-чуть, іноді здавалось, що кінця не буде. Але одного дня ти відкриваєш телефон і розумієш – останній закритий. Більше нічого. Сидите на кухні, тій самій кухні, де колись ти дивився на цифру 2 мільйони в темряві. Тепер тут світло, тепер тут чай, і Софійка робить уроки за столом. Маленький магазин – це була мрія ще з тих часів. Говорили про це іноді, ввечері, тихо, коли борги ще були. І ось одного вечора ти гортаєш телефон і натрапляєш на оголошення. Здається, приміщення. Центр міста. Ти дивишся на адресу довго. Потім ще раз. Потім закриваєш і відкриваєш знову. Ніби перевіряєш, чи не помилився. Той самий підвал. Та сама адреса. Те саме місце, коли тобі було 17, і Вася сказав «Ходімо, там весело». Ти показуєш. Вона читає. Мовчить секунду. Потім дивиться на тебе і каже «Це воно». Ви відкриваєте там маленький магазин дитячих іграшок. Те саме приміщення, ті самі стіни, але замість мигаючих екранів і безликої музики – полиці з іграшками, тепле світло, дзвіночок над дверима. І Софійка, яка допомагає розкладати все по місцях і каже, що ось цей ведмедик має стояти тут, а не там. Одного вечора ви дивитесь мультфільм. Той самий диван, те саме тепле світло. Софійка між вами притиснулась, очі в екран. Мультфільм, який вона давно хотіла. Нарешті вибрали час. І раптом – все. Екран темніє. Інтернет пропав. Ти встаєш і кажеш «Я подивлюсь, що там». Вона зривається з дивану раніше, ніж ти встигаєш одягнути взуття. «Я з татом». Ви йдете сходами вгору. Вона тримає тебе за руку. Маленька тепла долоня у твоїй. Двері на дах не замкнені. Ти знаходиш провід. Відійшов. Все просто. Поправляєш. Справа на хвилину. Обертаєшся і зупиняєшся. Стоїш на тому самому даху. Той самий двір внизу. Той самий вітер. Але цього разу поруч Софійка. Вона дивиться на тебе своїми очима і каже «тато» те саме перше слово, яке вона говорила впевнено. Ти береш її на руки. Притискаєш міцно. Вона обіймає тебе за шию. Маленькими руками. Ця історія не про гроші, не про казино, не про ігрові автомати, не про 2 мільйони боргу. Ця історія про один крок, який може змінити все. Про те, що правильний крок ніколи не пізно зробити. Навіть якщо здається, що виходу немає.